Шановні пане голово, шановні колеги, шановні українці, Європейський Союз не банкомат і не благодійна організація. Так кажуть нашій владі європейці. І навіть видозмінюючи потім цю фразу, наголошують на тому, що власне допомога може бути тільки в обмін на реформи, а не надається за гарні очі. Європейці кажуть, що їм потрібна стабільна, демократична, заможна Україна, а не олігархічна, некорупційна держава без верховенства права. Європейці роблять останню спробу закликати сьогоднішніх керманичів одуматися, тому що вони вже бачать, що європейська інтеграція завершилася, а залишилася тільки євроімітація і гарна міна при поганій грі. І розквітли олігархізм, розквітли правовий безпреділ і окрилився реванш. Влада втратила головне, на чому ґрунтуються стосунки з цивілізованим світом. Втратила довіру. Вам не вірять і не вірять у ваше бажання реально збудувати європейську, демократичну, цивілізовану державу Україну. Вірогідність отримання траншів від МВФ, від Світового банку, від Європейського Союзу вже мінімальна. А це знищить економіку України, це вдарить по всім нашим громадянам. Ви обіцяли людям на виборах холодильник замість цінностей. Люди не отримали ані холодильника, ані цінностей. Ви зрадили тих, хто віддав своє життя за європейські цінності і за європейське майбутнє. І це початок вашого кінця. І ви вже це побачите на місцевих виборах. Від Європейської солідарності я нагадую вам, що Україна – це не серіал і не гра в монополію. Що люди насправді живуть, вмирають, надіються, прагнуть, мріють і страждають. А ви думаєте, що люди – це фішки, якими можна керувати за допомогою грального кубика. Досить уже знущатися над людьми. Офіс президента сьогодні має тотальний контроль над законодавчою, виконавчою владою, над правоохоронною системою, над судами. І цей принцип розподілу влади взагалі похований сьогодні в Україні. Невже цього всього не досить для того, щоб так звані ваші реформи ви нарешті втілили в життя? Ви не можете виграти вибори чесно, то ви взяли експрес-тести у Януковича і Лукашенка, експрес-курси. А ви пускаєте пил в очі українцям. І це не та країна мрії, яку обіцяв збудувати президент Зеленський. Звертаюся наостанок до вас, пане голово. Петиція про розслідування справи вагнерівців, про створення ТСК щодо можливої державної влади набрала понад 25 тисяч голосів. Ви зобов'язані, згідно регламенту, сьогодні поставити її на повне обговорення. Сподіваюся, що ви будете поважати регламент, так як цим дуже пишаєтеся. Дуже дякую.